Саме таку красу вже найближчими днями жителі обласного центру зможуть побачити на стіні музичної школи. Ідея стріт-арту належить активістам фестивалю «Республіка». Цю стіну ми помітили давно, тому що якщо ви ходите, то часто, то бачите, що вона була постійно її пачкали, скажімо так. І ми вирішили запропонувати музичній школі її, ну, зробити цікавий малюнок. Школа була за. Потім ми погодилися з управлінням культури, вони також були за. І ми шукали людину, яка б нам допомогла з фарбою. Малюнок виконаний у стилі стімпанк. Це підвид фантастики, дія якого відбувається у світі, де широко використовуються технології парових машин. А от у життя задум організаторів втілив Михайло Коробков, художник із Севастополя. Каже, спочатку ознайомився з історією будівлі і лише потім почав створювати сам ескіз. Проблема була, що як посадити персонажа, да? Тому що якщо він би сидів би і грав би, то вийшло б, що він как бы спиною знаходиться к зрителю. Вирішив його так розвернути, посадити слегка вальяжно, такий как бы уверенный в собі персонаж. Вроде би і отыграл уже, или играє такое, і как бы общається з зрителями. Такі вуличні малюнки не лише популярні, але й практичні. По-перше, ми робимо стіну чистою, гарною. По-друге, тут вже ніхто не буде поверху малювати. По-третє, це велика така потенція, яка буде популяризувати місто. Тому що ви розумієте, що кожна людина, яка тут йде, вона буде робити фото, грузити в соцмережу, і про Хмельницький, і про стіну знають купа людей. Ну і плюс, якщо піде далі цей проект, ми плануємо багато малюнків зробити саме на пішохідній вулиці. Фінансову сторону вуличного мистецтва підтримують приватні фірми. Адже, за словами Андрія Зоїна, долучатись до таких проєктів повинні не лише жителі міста. Мають долучатися якомога більше людей, не тільки активісти, да, у яких немає грошей, але й ті люди, які заробляють в цьому місті гроші. Тобто, якщо ти заробляєш гроші, то якусь частку ти можеш витратити на місто, тому що потім все одно воно тобі вернеться. І таким чином ми вже знайшли от в Хмельницькому компанію, яка з нами працює, і в Кам'янці також. Ну, іншого виходу немає, тому що фарба дуже дорога. У планах організаторів прикрасити ще одну багатоповерхівку, а також громадський транспорт Хмельницького. Невдовзі обласним центром курсуватимуть два розфарбованих тролейбуси. Мета такого проекту – популяризація екотранспорту. Дарина Денисенко, Юрій Чорний для «Подільської панорами».